Церковні волонтери Львівської архідіоцезії. Волонтаріуші архідіоцезії Львовській зостали означені през Міністерство оборони України. 9 марта в курії митрополітальний арцибіскуп Мячеслав Мокшицький споткався з подполковником Олегом Дідичем, викладовцем Академії войск льондових імені Петра Сагайдачного в Львові. Он прибыл с подзинкованиями и медалями за помощь католицким волонтарюшам, которые оказали и оказуют силам збройным Украины. Отзначення и медали Министерства обороны Украины отримали пан Юрій Поліщук, волонтарюш из парафії Сходорова, ксьонц Ян Фафуа, пробощ Зимной Води, и біскуп Едвард Кава, біскуп-помоцничий архідіоцезії Львовській.